Моє вітання усім, хто щойно приєднався до 9-го каналу. Ми працюємо в прямому ефірі. Я Артур Терещенко. І сьогодні до нашої студії завітав лідер радикальної партії Народний депутат України Олег Ляшко. Якщо маєте запитання до відомого політика, телефонуйте за звичним номером 370-3101. Пане Олеже, я вас вітаю в нашій оновленій студії. Вітаю чудово. Головна мета вашого візиту нещодавно пролунала у новинах 9-го каналу. Це все зрозуміло, але, мабуть, питання номер один для українців, які найближчим часом почнуть платити за нові комунальні послуги шалені гроші. Країна на колінах. Ваше відношення до цього? Яким може бути відношення? Зрозуміло, що негативне. але мало обурюватися, треба ще щось і робити. І тому радикальна партія робить. Перше, ми звернулися до суду, до адміністративного суду, де оскаржуємо рішення уряду по тарифах і національної комісії по регулюванню ринку комунальних послуг. Ми вимагаємо повернути пільгову норму споживання газу, яка була минулого опалювального сезону, 1200 кубів, і тоді люди платили по 360, а не по 7000 тисяч гривень. Як сьогодні, що 200 кубів. Бів спожив, що 20 тисяч олігарх споживає, однаково має платити 7 тисяч гривень. Крім того, ми стверджуємо, що тарифи не обґрунтовані, і в суді намагаємося скасувати це рішення. На жаль, сьогодні було судове засідання, але нам ви що сьогодні було. Але мені навіть повістки не прислали. Саме тому я не зміг там бути. І тому наступного разу ми обов'язково будемо для того, щоб добитися скасування рішення уряду. Але цього недостатньо, бо проблема тарифів це комплексна проблема. Це не лише корупційна складова, коли незаконно необґрунтовано піднімаються тарифи, але це і питання енергетичної безпеки країни, тому що ми вважаємо для того, щоб вирішити проблему тарифів, треба зробити кілька дуже важливих кроків. Перше це збільшити видобуток власних вуглеводнів, газу і нафти для того, щоб газ вітчизняно видобутку йшов на потреби житлово комунального господарства, бо собі вартість видобутку українського газу півтори тисячі гривень, а продають людям по сім тисяч гривень. Тому ми пропонуємо знизити встановити нульову рентну ставку на видобуток з нових склад. Щоб йшли інвестиції, крім того, в бюджеті на наступний рік пропонується 60 мільярдів гривень на субсидії. Ми кажемо, що це дурілово людей, це знову їх обкрадають, бо люди субсидії не отримають. От, а речі... субсидії отримують олігархи. Тому, якщо є в бюджеті 60 мільярдів гривень, їх треба направити на підвищення зарплати пенсії, щоб люди радикально більше отримували. Бо коли в людей є гроші, вони заплатять і за комуналку і за все інше. А нас уряд хвалиться, що 9 мільйонів домогосподарств і 14 Отримують субсидії. І Гройсман хоче, щоб йому за це зірку героя повісили. Да за це розстріляти треба. За те, що перетворили всю країну вже братів. У цьому світі люди максимум 10% від своїх доходів платять за комуналку. У нас треба пахати 2-4 години на добу, щоб заплатити за комуналку, і то не хватить. Бо переважно більшість людей отримує зарплату менше 3 тисяч гривень. Тому ми добиваємося, щоб оці всі кошти йшли на радикальне підвищення зарплат і пенсій. Це раз, бо в людей будуть гроші. і і третє питання енергомодернізації, енергоефективності у бюджеті на субсидії 60 мільярдів гривень, а на енергомодернізацію мільярд. Це що? Це консервація старого комунального господарства, це консервація бідності, корупції і енергозалежності. І коли нам сьогодні уряд розказує, що ми не отримуємо газ з Росії і тому ми енергонезалежні, ви давайте не дуріть нас, бо ми отримуємо газ з Європи. Це така сама залежність. Реальна енергонезалежність України буде. Тільки тоді, коли ми збільшимо видобуток власного газу, щоб не брати ні в Росії, ні в Європі. В 70-80-х роках минулого століття в Україні видобували до 70 мільярдів кубів газу щороку. У нас розвіданих запасів по Україні газу більше 4 триль... трильйонів кубів. Це означає, що ми можемо повністю забезпечити і житлово-комунальне господарство, і промисловість газом. І коли уряд знову бреше, що Зменшили споживання газу і через це стали незалежними. Теж брехня. Чому зменшили споживання газу? Тому що переважна більшість промислових підприємств не працюють. І друге, в людей не чим оплачувати за газ, тому вони з квартири переїжджають в собачу будку чи в ліхню кухню, щоб пережити зиму, щоб не замерзнути. Тому це не те зниження споживання газу, а головне це відсутність соціальної справедливості, коли кожен що селянин, що колгоспник, що лікар, що вчитель, що олігарх, повинні однаково 7 тисяч гривень платити. Ти ціну за газ багаті повинні платити більше, бідні люди, малозабезпечені люди, повинні, повинні платити, платити менше. менше. Пане Олеже, маємо телефонний дзвінок. Запитання від глядача. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Здравствуйте. Хотілося б задати віпрос Олегу Валерійовичу. Вот многі говорят, що субсидії все всі проблеми. Ну давайте на чистоту, оформить їх по определенним причинам тяжело. А если я оформлю, что она ну, никак не поможет при покупке лекарств, продуктов, которые, по сути, они дорожают изо дня в день и ничем не уступают комуналки? Неужели наши политики этого не понимают или они вправду считают нас идиотами? Як вас звати? Анастасія Анастасія, дякую вам за дзвінок. Я по голосу чую молода людина. Що, да, що ви ще молода людина і вам у вас життя попереду, і ви ще багато чого доб'єтесь. Я переконаний, що у вас буде і зарплата, і робота. Разом ми зробимо, щоб ви не потребували тих субсидій. А як бути з пенсіонерами, яким уже на пенсії отримують тисячу гривень, а півмільйона людей в Україні пенсіонерів отримує пенсію менше тисячі гривень, і ми зараз добиваємося, щоб індексували цю пенсію, щоб вона не може бути нижче прожиткового мінімуму. А як бути з людьми з обмеженими можливостями, які не можуть працювати, і копійчані отримують е, підтримку від держави? І тому ви, пані Анастасія, абсолютно правильно сказали. Уряд створює всі перешкоди для того, щоб якомога менше людей отримало субсидії. Якщо в тебе пай у селі, ти вже не можеш отримати субсидію. Якщо ти поїхав кудись на відпочинок, в Бердянськ чи в Турцію, чи в Єгипет, ти вже не можеш отримати субсидію. Якщо в тебе є депозит у банку, ти не можеш отримати субсидію. Якщо у тебе більше трьох тисяч гривень дохід на місячний на сім'ю. Ти не можеш отримати субсидію. А що таке три тисячі гривень на місяць? У Європі бомжі багатші ніж наші багаті. А в нас кажуть, це багаті ті, хто 3 тисячі гривень отримує. Самі паразити отримують по 300 тисяч гривень суддям зарплату з Нового року. А народу кажуть, 3 тисячі гривень багато. Хай би вас вдавило і тими субсидіями, і тими е, копійками, які вони тут. І тому ми пропонуємо абсолютно чіткі процедури, механізми для того, щоб знизити вартість газу. А реально його можна знизити. Фахівці радикальної партії порахували. До речі, у нас економічний блок радикальної партії очолює Віктор Галасюк, вихідець із Дніпра, голова комітету з питань промислової політики, мій заступник по економіці, майбутній прем'єр-міністр при президенті Ляшку. Так, от наші фахівці порахували, що максимум скільки має коштувати газ для громадян 25 з гривень за тисячу кубів. Усе інше дурілова, брехня і очковтирательство. Ну, що робити? Шо платити робити? чи не платити? Скажіть, будь ласка. Дивіться, питання, що делать і хто винуват. У Герцена чи хто там із класиків задавав це питання. Перше, якщо не платити, це колапс системи житлово-комунального господарства. Якщо платить, то це колапс сімейного бюджету. Тому що робити? Долати корупцію, гнати в шию паразитів, які грабують народ. І тому ми добиваємося якраз прийняття в парламенті законів, які дадуть можливість знизити вартість газу для громадян. Як це зробити? Сьогодні. Беруть імпортний газ, беруть вітчизняний газ, бодяжать його і відправляють людям по 7 тисяч гривень за тисячу кубів. А вартість українського газу півтори тисячі гривень собі вартість. Якщо порахувати транспортні витрати, рентабельність ПДВ, то це 2500-200. Більше того, видобуток газу це природня монополія. Відповідно до закону про цінне і ціноутворення, рентабельність природних монополій регулюється рішеннями Кабінету міністрів. І тому треба обмежити торгову надбавку, щоб не. Було космічної рентабельності максимум 10-20% і дати людям вітчизняний газ. Тому ми пропонуємо внести зміни до закону, щоб на потреби ЖКХ йшов тільки вітчизняний газ, а на потреби промисловості нехай йде імпортний газ. Більше того, промислові підприємства, їхні власники самі домовляться і знайдуть собі газ по тій ціні, яка їх влаштує, а інакше вони вилетять у трубу. А от для житлово комунального господарства треба дешевший газ. Добре, маємо черговий телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Слухаємо. Значить, я у меня такой вопрос. У нас за счет государства хоронять людей, имеющих особые заслуги перед государством, инвалиды войны, участники, а то вот. А судьи же самое хоронят за счет государства, и выделяют им на основании закона определенные средства. Это при їхній зарплате какие вони имеют заслуги перед государством, і почему ведь сейчас навіть за нарушение присяги судьи його не уволить. то есть може повний безпреділ беспредел вести, і це вважається заслугой. Получается так у більшості наших суддів. Заслуга одна: мати першочергове право бути повішеному на найближчому фонарному стовбі. Тому що за 25 років побудували таку судову систему, де неможливо знайти справедливості без блату, без волохати руки, без корупції. Сьогодні з України в Європейському суді справ людини 14 тисяч позовів громадян України. Це що означає, що українці не знайшли справедливості в вітчизняних судах і тому пішли до європейського суду. Ви бачили, як учора важко лише завдяки політиці і позиції моєї фракції радикальної партії, ми нарешті прийняли рішення про. Звільнення корумпованих суддів, у тому числі двоє чи троє суддів із Дніпра. Дніпра. Ви бачили, як важко давалися ці рішення. Чому? Тому що ті судді служили минулій владі і вони влаштовують нинішню владу. І тому, мої шановні колеги Хаїм Грець із БПП не голосували за тих суддів і витягували карточки Боягузи. У тому числі Дніпровські депутати. Нестеренко тут є такий регіоналівський Вовковечій Шкурі, Немировський. Я сьогодні летів до Дніпра з Немировським. Питаю його: ти чого ви? Тягнув карточку з зала, пішов. Каже: я пішов за водою. Я і ходив за водою години-дві. Я йому кажу: я тобі паразит наступного разу ящик Моршинської принесу, щоб ти нікуди не виходив. І не покривав тих корумпованих суддів. Нестеренко ще один вовк в овечій шкурі, як я вже сказав. Я був сьогодні в Попасні Новомосковського району. Він віджимає у фермера землю. Людина фермер помер, у його сім'ї не устигло тіло охолоти. Фермера уже прийшли ходаки від Нестеренка, щоб віджати господарство. Віджати Жати землю і всі покривають цього регіонала Нестеренка Вілкула, Ла шістку, тому що прокурор з ними, начальник поліції з ними, губернатор з ними. Ми, якщо вони будуть віджимати у фермерів землю, і таких випадків по області багато і в Софіївці, і в Новомосковському районі фракція радикальної партії в Дніпровській обласній раді буде ставити питання про відставку губернатора, начальника міліції і прокурора, які покривають рейдерів і забирають у селян землю так оцей Нестеренко вчора теж витягнув карточку. Прийшов там у е, дивлюся в у куртоці з крокодилячої шкіри. Та куртка 100 тисяч доларів стоїть людям. У господарстві попасному зарплати три місяці не платять, паї не платять, заблокували роботу підприємства. Він ходить в куртоці за 100 тисяч доларів на крадені гроші і не голосує за відставку корумпованих суддів, тому що їх покривають. Тому ми вважаємо, що єдина, до речі, сьогодні набули чинності зміни до конституції, до конституції. де нові правила призначення суддів. Чому фракція радикальної партії не голосувала за ці зміни? Тому що в результаті цих змін монопольний вплив на функціонування Судової системи отримав президент України Петро Порошенко. Ми проти цього. Тому що якщо ми хочемо незалежного правосуддя, має бути усунутий відпливу на судову гілку влади і президент, і парламент, і олігархії. тоді незалежне правосуддя, але й неухильна відповідальність, коли судді за хабарі, за бабки у консервованих банках беруть долари для того, щоб вирішувати ті чи інші справи. І вони е, зробили все, щоб і далі керувати цією судовою системою. На жаль, на і жаль, але ми будемо боротися. Ми вважаємо, єдина реальна реформа судової системи це звільнити всіх до одного суддів. Я не кажу, що в судовій системі України всі нечесні судді. На моєму шляху рідко, але траплялися чесні судді. Окей, якщо ти чесний, піди на конкурс, переможе на конкурсі і продовжуй далі працювати. Але єдина можливість вичистити ці авгєві конюші прокуратури, суддів це звільнити всіх до одного і набрати нових людей на прозорих конкурсах. Чому надзвичайно важливо реформу... Ування судової системи і правоохоронної системи, тому що головне в країні для економічного зростання, для того, щоб у людей росли зарплати і пенсії, має бути сприятливий інвестиційний клімат. Щоб будь-хто хто літає по світу з мішками грошей і думає, де їх укласти, щоб вони літали не в Сінгапур, не в Японію, не в Китай, не в Америку. А щоб вони прийшли в Україну, щоб вони свої мішки грошей принесли в Україну, поставили тут виробництво, створили українцям робочі місця, платили нормальні зарплати. А українці всіх нормальних зарплат платили б комуналку, платили б внески до пенсійного фонду, і потім на старості, як молоді кози, бігали по курортах, так як іноземні туристи. Їм по 80 років вони бігають по всіх курортах. У нас людина у 50 років у селі вже з палочкою 100 метрів по селу не пройде. Те саме і з металургами, шахтарями і іншими важкими професіями. От що потрібно. А інвестор прийде в Україну тільки тоді, коли він знатиме, що гарантовано право приватної власності. Гарант. Його інвестиції, що в нього не відіжмуть землю, як у фермера у Попасній Новомосковського району, і що це рейдерство не буде покривати влада, а навпаки, притягатиме рейдерів до відповідальності. От чому ми вважаємо, що реформа судової системи це ключова реформа для розвитку країни. Тому що будь-яка держава, особливо наша нова Україна після Майдану, після Революції Гідності, ми фактично будуємо нову державу. Це як будинок будувати. Якщо ти зробив міцний фундамент, тоді буде нормально стоять будинок. Якщо ти поставив фундамент слабкий, якщо він не замішаний там на яйцях чи стоїть на плавунах, значить він попливе, і будинок попливе. Що таке міцний фундамент для держави Україна? У основі цього фундаменту має бути поняття справедливості. Це ключове. Бо коли суспільство несправедливе, коли немає справедливості, коли ти можеш досягнути чогось у суспільстві, коли в тебе папа, мама, прокурор, суддя чи президент, а якщо ти дитина-сирота, якщо ти Дитина з села. Якщо ти людина з простої сім'ї, то ти нікому не треба. Як у нас зараз ПТУ закривають і все інше. Як можна закривати ПТУ? Перевели їх на місцеві бюджети, це вважає Знаю, Коли що... у місцевий бюджет, коли у ПТУ навчається, хто діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей, сільські діти. У них немає бабла, щоб своїх дітей навчати по закордонах і мільйони доларів за це платить. Як можна дитину позбавити можливості і отримати трудову професію? Ми. Сьогодні губернаторів, міністрів із закордонів виписуємо: їздять у нас то грузинський цирк, то Литовський цирк, то ще якийсь цирк їздить. Завтра будемо виписувати комбайнерів і механізаторів із Турції чи з Китаю, бо своїх не буде кому будинок побудувати чи врожай зібрати. Тому я сьогодні перша моя е, зустріч була це у е, будівельному училищі, вищому будівельному училищі, де ми добиваємося повернення державного фінансування профтехосвіти. Ми відстояли стипендії для. Для студентів і добиваємося зараз радикального підвищення заробітних плат для педагогів. До речі, користуючись нагодою, у нас у неділю День вчителя, День професійно-технічної освіти. Я хочу щиро привітати педагогів, своїх колег, бо в мене теж вища освіта, педагогічна перша, побажати здоров'я, терпіння і будемо вас захищати. Не дамо в обіду цій злочинній владі. Наш наступний глядач теж має терпіння, дуже довго чекав. Маєте можливість задати питання. Доброго вечора. Доброго вечора, Олег Валерійович. Ми знаємо, що ви сьогодні були в попасному у фермерів, яких відбирають землю. Так може ви скажете, чи довго ще в країні буде ось це цей беззаконня? Це беззаконня робиться з однієї причини. Влада хоче забрати в селян землю. Зараз говорять про те, що треба з Нового року запровадити ринок земель. До речі, закінчується мораторій з 1 січня на продаж земель. І вони хочуть забрати землю. Чому вони хочуть забрати землю? Тому що в Україні два найбільші капітали це земля і люди. Люди і земля. Водночас треба ті, хто хочуть продавати землю. Вони люди без роду племені, вони не знають української історії, що земля для українців це сакральне питання. Не можна продавати землю так само, як не можна продавати матір рідну, тому що за межу на сусіда із топором ішов. Німці під час великої вітчизяної війни землю українською ешелонами вивозили. Це найбільше наше багатство. І коли нам влада розказує, що лише продаж землі приведе інвестора в Україну, це брехня. Тому що в Ізраїлі, наприклад, землю не продають, але ізраїльський селянин може в банку кредит під 3% взяти, а наш фермер під 30%. От вам зразу нерівні умови. В Європі дотація на гектар землі 400 євро. А в нас во. Замість дотації, от вам і нерівні умови, не ситуація. Тому ми наполягаємо на тому, що треба не землю продавати, а продукцію продавати. А для того, щоб продавати продукцію, треба дати фермерам на доставку робити на приватні малі господарства і на фермерів, а не на латифундистів, які збирають банк землі мільйони гектарів з однією метою, щоб їх продати. Тому що люди в селі бідні, вони за 100 доларів віддадуть свій пай, а потім цей пай перепродають за мільярди доларів нашим двоюрідним братам. Кіт. Тайцям чи троюрідним братам арабам, і потім українські селяни і їхні діти ходитимуть батраками. Тому ми наполягаємо перше повернути сільосворобникам пільговий режим спецрежим оподаткування. Неправильно я сказав, не пільговий, а ПДВ, яке вони заробили, щоб залишались в їхньому розпорядженні, і щоб вони могли за це ПДВ купувати паливно-мастильні матеріали, техніку, міндобрива, посіяти врожай, зібрати врожай. Друге ключове це зміна грошово-кредитної політики для того, щоб наші. Виробники і промислові, і металургія, шахтарі, і енергетики, і селяни могли брати такі самі дешеві і довгі кредити, як беруть наші закордонні конкуренти. І третє ключове це збут власної продукції. Збут це дві два ринка внутрішній і зовнішній. На, ми на внутрішній свій ринок не можемо попасти. Я вже не кажу за зовнішній ринок. Нам багато розказували, наприклад, про... Угоду про зону звільної торгівлі з Євросоюзом. Розказували, розказували, ледь не манна, небесна буде. Ну і подивіться ту угоду, які квоти там встановлені на продаж української сільськогосподарської продукції без обкладання митом. Наприклад, ми можемо без мита до Євросоюзу, ринків Євросоюзу продати 5 тисяч тонн меду. Ми можемо продати туди 20 тисяч тонн курятини, а виготовляємо мільйон. 100 тисяч тонн курятини. Ми можемо без мита продати 400 тисяч тонн кукурузи, а минулого року зібрали 25 мільйонів тонн кукурузи. От вам порівняння. Насправді це не зона вільної торгівлі, а це ж парина, в яку нам навіть носа не дають просунути. Учора я правда чув заяву члена Єврокомісії про те, що вони обіцяють збільшити ці квоти. Я вітаю ці заяви, але водночас ми вимагаємо від уряду, від влади. Два дні тому я зустрічав з прем'єр-міністром Гройсманом, і це було одним із. Питання, які ми обговорювали, це щоб уряд почав переговори з Єврокомісією про збільшення квот на безмитне постачання української продукції на ринки Євросоюзу. Я вам наведу приклад дуже близький для Дніпро Дніпропетровщини. Як правильно казати, Дніпропетровська область чи Дніпровська? Дніпропетровська. Дніпро а область Дніпропетровська. 300. Ну ненадовго. Буде Дніпровська 300 голосів. Що? Конституція. Кажу, 300 плюс я один. думаю, що ми за нашу славну Дніпровську область дамо 500 голосів у парламенті при 430 депутатах, але повертаючись до теми Дніпро Дніпропетровщини, це е, е, потужна промислова область. Величезна складова у цій промисловості це металур... гірничо металургійний комплекс. Сьогодні в Євросоюзі почали антидемпінгові розслідування проти наших металургів. Це що підтримка Європи? Якщо ви говорите про підтримку Європи, то чого ви вигадуєте антидемпінгові розслідування? Чому ви замість того, щоб дати можливість нам продавати той же метал? Вивозять з України металолом минулого року з України вивезли мільйон двісті тисяч тонн металолому. Це означає, що українські металурги, в тому числі Дніпропетровські, залишилися без роботи. Саме тому я ініціював і добився прийняття в парламенті, щоб мито вивізне на тонну металолому було 10 євро за тонну. Зараз ми зробили 30 євро за тонну. Таким чином, ми припинимо вивезення металолому з України, щоб вони постачали на наші металургійні підприємства, тому що в гір. Неч металургійній галузі працює 300 тисяч українців І членами сімейця мільйон людей. От кого треба годувати? Не турецьких, не польських, не молдавських металургів, а українських металургів треба годувати. Те саме з енергетикою. От завтра я буду на одному з енергетичних підприємств. Те саме з шахтарями. Минулого року уряд заплатив більше мільярда доларів із бюджету за російське вугілля. Я питаю: а чого ви в Павлоградських шахтарів не купуєте вугілля? Або в Червоноградських, або в do Né.